Тіло нещасної знайшли в лісосмузі поблизу села Дивізії. Це Татарбунарський район Одещини. Ввечері дівчина пішла в сусіднє село на концерт. Дорогою її помітив пастух. Чоловік начебто хотів лише пограбувати школярку, але збивши її з ніг, почав гвалтувати і зрештою задушив. Я спішив дороги, тіл знасилував. Вона возмущалась, звісно. Я їй пару разів по морді дав, вона почала кричати туди-сюди, я її трошки за горло схватив, начав трохи придушив. Придушив, знасилував, телефон взяв і пішов. Він уже мав проблеми із законом. Раніше попадався поліції за зберігання наркотиків і навіть відбув тюремний термін. Правоохоронці розповіли, нелюда затримали з беззаперечними речовими доказами. Та й сам він у вбивстві зізнався. За гарячими слідами був встановлений та затриманий, раніше засуджений, 37-річний мешканець села Дивізія, у якого був виявлений та вилучений мобільний телефон загиблої. За звірячий злочин рецидивісту світить новий строк у колонії. Сидіти йому від 7 до 15 років.